Кожен третій працівник українських офісів приносить із роботи додому корпоративні сувеніри. Кожен сьомий – газети та журнали. Майже 10% виносить готову продукцію підприємств. Такі дані дослідження, проведеного міжнародним кадровим порталом HeadHunter та тижневиком «Коментарі». В анонімному опитуванні взяли участь 5 тисяч респондентів, зайнятих у різних сферах бізнесу. Більше 40% учасників дослідження зізналися, що час від часу виносять матеріальні цінності зі свого офісу. Зокрема, більшість використовує оргтехніку та мобільний зв'язок у власних потребах. Чверть присвоює бензин. Половина забирає додому канцтовари, каву, цукор чи туалетний папір. Чверть респондентів беруть їжу своїх колег із холодильника. Є дуже багато причин. Перше, це безумовно, це соціальне. Другий момент – це, звичайно, проблема моралі. Тобто проблема «не вкради» де-факто не закладається із дитинства. І хочемо то чи ні, але вона з кожним роком у нас вона ще погіршується. По-третє, якщо ми бачимо, що в країні крадуть абсолютно всі від першої особи до останньої, в принципі, не красти на роботі вважається уже просто мовітоном.